Религия православна – это не просто чтение лекцій, а потім одмітилися і розійшлися. Православна релігія – це є велика лікарня, у якій головний лікар Христос, а ми, священники, лише ті помічники у лікаря, котрі відповідно підносять необхідне і передають. Коли приймаємо тіло і кров Христову, то з рук священника передається величайший дар людям причастя тіла і крові Христової. І на кінець Господь у Євангелії часто обличав великі города. Він одного разу казав: горе тобі, Вифсаїдо, горе тобі, Хоразине, бо тільки у вас було много проповідей, стільки було у вас много пророків, котрі говорили, розсуждали, відкривали перед вами волю Божію, а ви, великі города, з хмарочосами, так і не розкаялися. Якщо б у Содомі і Гоморі було тільки проповідників, то вони б давно покаялися у попілові і б не пострадали від небесного огня. Оби так тільки було явлено сили, як у вас. Зато вам, города великі, горе. Горе вам, тому що там, де не є покаяння, там катастрофа для всіх. Господи, благослови наших людей цінити пророчеське слово. В Старому Завіті воно готовило людей до пришестя Месії. Готовило людей до того, що всі в Старому Завіті не йдуть у царство. Ніхто із старозавітних праведників зразу не отримав награду. І тільки з пришестя в мир Христа, котрого старозавітні виділи духовними очами, а новозавітні вже виділи реально, то Господь виводить із пекла старозавітних праведників і переводить їх у світлоє місто. І донині, коли молимося за упокойну молитву і за когось молимося, коли він достойний благословення, Бог сходить і нині, і з пекла витягує грішника, за котрого ми молимося. Молимося за наших родителів, за прародителів, молимося за наших друзів, близьких, дітей, колег, молимося за односельчан, молимося для єдиновірців одної національності, а нині ще молимося і за всю державу, і за воїнів. Господи, прийми нашу молитву, благослови, щоб ніколи ми не попадали під Христово Слово, що як маленькі діти бавилися. Чоловічество нині так страдає неуважністю к духовному. Тільки православні християни, котрі, можливо, за те, що і часто гонимі, і часто биті, часто бувають зато і більш способні показати приклад другим людям терпіння, мудрості, смиренного несення креста, показуючи приклад по слову Христа, коли будуть видіти між вами любов, то догадаються, що ви діти Божі, сини Господа, і так, видя ваші добрі діла, многі також послідують вам. І на страшному суді многі християни, можливо, і не будуть мати стільки много добрих діл, скільки покажуть добрі приклади, і многих людей спасуть, і то їм зарахується во спасіння, а в вічності по милості Божої і нагорода Царство Божої. Амінь.